я не бачу. Народ на Києві! Ми зараз в Ані у Києві йдемо по набережній. Я сам не знаю, де ми, коротше, є. Біля якогось парку. Ви не повірите, ми на трасі. Він на трасі. У мене просто закінчилися гроші. Я планую його здати в сексуальний рабство. Може хтось купить. Ой, ні, не слухай. От, і ми в Києві, народ. Тут багато всякої цікавих штук. Місто дуже, дійсно, дуже круте місто. От бачите? Бачите? Селфі. Бачите? І ми собі, дивіться, тут шумно. Я не знаю, чи ви мене чуєте, але це посрати. Отак я собі йду, коротше, знімаю відео, там мости всякі круті. Тут якась теж штука. Подорожуйте, це круто.